Сьогодні мова йтиме про події другої половини жовтня 1902 року. 16 жовтня – четвер. У результаті посередницьких зусиль президента США Теодора Рузвельта у страйку шахтарів Пенсильванії вдалося домовитися з профспілками та припинити страйк, який триває з травня місяця. Більше інформації про 26-го президента США Теодора Рузвельта ви знайдете у відео ось тут вгорі. Того ж дня, 16 жовтня, король Португалії Карл І починає подорож до Великої Британії. Його шлях проходить від Лісабона через Іспанію та Францію. Того ж дня, 16 жовтня, під час свого візиту до Берліна, бурські генерали Луїс Бота, Крістіан де Вет і Якобус де Ларей були прийняті населенням з великою увагою та співчуттям. Але великі дебати у суспільстві були викликані тим фактом, що уряд офіційно не визнає візит генералів, та у них немає аудієнції з кайзером Вільгельмом II. 17 жовтня – п'ятниця. Під час дискусії на наступний фінансовий рік в Палаті представників Австрії виникли гучні суперечки про фінансове вирівнювання між двома територіями Австро-Угорської імперії. Цислейтанія є австрійською областю, а Транслейтанія – угорською. Угорці вимагають більше ресурсів, свободи і незалежної фінансово-економічної політики. Того ж дня, 17 жовтня, незважаючи на звернення духовенства щодо політики французького уряду, спрямованого проти впливу церкви на суспільне життя у Франції, більшість Палати представників висловлює довіру прем'єр-міністру Емілю Комбу. 18 жовтня – субота. Урядова криза в Сербії призвела до зміни прем'єр-міністра. Безпосередньою причиною політичних суперечок у Белграді є розбіжності між сербським королем і російською царською родиною. Візит сербського монаршого подружжя до Петербурга довелося скасувати через те, що цариця відмовилася прийняти сербську королеву Драгу через її недостатньо шляхетне походження. 19 жовтня – неділя. За участю державної та міської влади, в Берліні було засновано німецьке товариство боротьби з венеричними захворюваннями. Того ж дня, 19 жовтня, у листі до італійського уряду, історик мистецтва та археолог Джакомо Боні висловив надзвичайну стурбованість станом палацу Дожів у Венеції. Він закликав виділити фінансові ресурси для збереження будівлі. 20 жовтня – понеділок. Французький уряд видав наказ про заборону проповіді та релігійного навчання бретонською мовою з 1 січня 1903 року. 21 жовтня – вівторок. У Нью-Йорку розпочинаються засідання 13-го міжнародного конгресу американистів, яке триватиме до 25 жовтня. Метою організації, заснованої у 1875 році французько-американським товариством, є сприяння етнографічним, лінгвістичним та історичним дослідженням двох Америк, особливо в період до Христофора Колумба. Того ж дня, 21 жовтня, британське колоніальне управління в Лондоні повідомляє, що британські війська в Сомаліленді вели бої з великими втратами проти збройних сил племен, які проживають там. 22 жовтня – середа. Італієць Феліче Педро відкриває велике родовище золота на внутрішній Алясці, там, де пізніше буде побудоване місто Фербанкс. 23 жовтня – четвер. Берлінська газета Der Tag публікує уривки мемуарів колишнього президента Південно-Африканської Республіки та бурського лідера Паулюса Ома Крюгера. У листопаді ці мемуари будуть надруковані. Того ж дня, 23 жовтня, під час дебатів щодо страйку французьких шахтарів у Палаті представників у Парижі лідер соціалістів Жан Жорес звинувачує гірничодобувні компанії у надмірному наживанні. Уряд закликає профспілки скасувати страйк, оскільки він загрожує стабільності соціалістичної політики. Через розбіжності в асоціаціях шахтарів страйк припиниться найближчими днями. 24 жовтня – п'ятниця. У французькому портовому місті Дюнкерк страйк докерів призвів до жорстоких зіткнень між робітниками та солдатами, під час яких кілька людей отримали поранення. Свої жорсткі дії керівництво міста виправдовує мародерством і підпалами анархістів, які не мають нічого спільного з робітниками. 25 жовтня – субота. У Сан-Франциско у віці 32 років помер письменник Френк Норріс.
Він вважається започатковувачем американського натуралізму. 26 жовтня – неділя. У своєму виступі на конференції з туберкульозу Роберт Кох захищав свою теорію про те, що збудники захворювання неоднакові у людей і тварин. Кілька вчених назвали цю точку зору хибною. Планується масштабне дослідження, щоб прояснити цю суперечливу думку. Того ж дня, 26 жовтня, у колекції зброї Музею історії мистецтв у Відні виявлено, що була вкрадена шабля ватажка селянської війни 1626 року Стефана Фадінгера. 28 жовтня – вівторок. В Австро-Угорщині страйкують сільськогосподарські робітники у Галичині. Влада застосовує проти них військових. Під час дебатів в Палаті представників соціал-демократи критикують експлуатацію робітників польськими землевласниками. Того ж дня, 28 жовтня, поданням петиції, модистки Парижа закликають захистити їх авторські права на модельні капелюхи. 29 жовтня – середа. Другий син кайзера Вільгельма II, 19-літній пруський принц Ейтель Фрідріх, вступає до Боннського університету. 31 жовтня – п'ятниця. В Німеччині наприкінці велосипедного сезону дилери повідомили, що ціни на велосипеди падають внаслідок збільшення внутрішнього виробництва. Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено УГФ. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск.